Время новостей Донбасса. У студии Сергей Грунов. Витаю. Сегодня у выпуску. 33 роки від дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Як цю подію згадують ліквідатори? Названий на честь президентів. Як складається доля хлопчика, якого знайшли на залізничній станції в Лимані? За бичком на море рибалок на березі Азовського більше щодня, що приваблює людей годинами сидіти із вудочкою. На Луганщині вибух метану на шахті на непідконтрольній території. Попередньо 17 гірників загинули, 4 тіла вже підняли на поверхню, ще 13 під завалами, втім знайти живих вже не сподіваються. Про це повідомив голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець. Серія вибухів пролунала в четвер вранці на мінішахті «Схід Карбон» в Юр'ївці. На місці надзвичайної події працюють російські рятувальники. Вони запалили свічки. По всій Україні люди згадують аварію на Чорнобильській атомній станції. Сьогодні рівно 33 роки, як вибухнув реактор. У ліквідаторів картина того дня і досі перед очима. Давайте разом із ними згадаємо, як все було. Матеріал Валерії Семішихіної. Уже посивів та досі пам'ятає кожну секунду у Прип'яті. Віктор Володимирович – лікар. Поїхав до ЧАЕС одним із перших. Йому було 46. Тоді перед медиками стояло завдання – познаходити людей із променевою хворобою. Перше ми евакуювали село Воровичі. Там дуже високий рівень піднялися. Вот. До этого мы эвакуировали 300 человек, школьников. Это мои два доктора поехали и 4 медсестры сопровождали эшелон. Медики местные вот, в селах не убежали никуда, они срослись с народом. У 86-му році у ніч на 26 квітня містян розбудив спалах. Що саме сталося, спочатку ніхто не зрозумів. Про це люди дізналися згодом. Ядерний реактор 4-го енергоблоку вибухнув. Над Прип'яттю нависла радіаційна хмара. Населення евакуювали, будинки спорожніли. Військові працювали на самій станції, очищали споруду від уламків. Проблема единственная была, что мне приходилось их уговаривать, чтобы они не снимали респираторы, потому что им хотелось курить, они устраивали перекуры, а этого делать было нельзя. Какое-то опасение внутри было, да, не скрою, но как-то оно уходило на второй план. Михайло Гунін теж ліквідатор, був на атомній станції через півроку після трагедії, бо й тоді продовжували боротися з наслідками вибуху. В спогадах те, як радіація нищила природу. Запам'ятались ворони, які вже взлітять, не мали голубі в Прип'яті, от сидять вони возле колодця. Тепла, ну, вода тепла, там завжди, ну, в цих теплотрасах була, а взлітять вони не можуть. Із дня аварії минуло 33 роки. Сьогодні у Маріуполі пам'ять людей, які ціною власних життів приборкували атом, ушанували на мітингу реквіемі і сказали спасибі тим, хто тоді вижив. Многие ціною своєго здоров'я спасли мільйони життів. Сьогодні є у нас можливість ростити дітей, радуватися внукам, розвивати наш город. Дай вам Бог то, чого ви заслужуєте. Як спасителі людських життів. Валерія Семічихіна, Нестор Бондаренко, телеканал «Донбас». Поєднати Покровський, Мирноград, аби два міста стали одним. Таке пропонують жителі, навіть створили петицію. Як до такої ініціативи ставляться інші містяни та чи дослухаються до звернення чиновники? Олена Успенська допитувалася. Град – невелике шахтарське поселення. Тут живе півсотні тисяч людей. Поблизу у декількох кілометрах – сусідній Покровськ. З'єднати два міста просять громадяни. Це добре, це буде слажена робота. Усилля в місті будуть прилагатися, буде легше чогось досягати. Петицію про об'єднання населених пунктів вже створили та наразі збирають підписи. І за покупками, і на роботу, Людмила каже, більшість мирноградців щоденно їздить до Покровська. І додає, було б добре, якщо міста об'єднають. Буде один великий нормальний город. Ми, в принципі, однакові по території.
Зачем два маленьких, если можно это объединить? Это, наверное, же какие-то средства сэкономятся. Может, это подешевеет проезд. Проте в Мирнограді не всі підтримують таку ініціативу. Это будет очень странно, на самом-то деле, мне кажется. Два города объединить в один, это что-то... Нет. Чи хочуть у Покровську об'єднатися з Мирноградом? Питаємось у людей. Расстояние небольшое, поэтому, думаю, это хорошо. Пусть будет. В этом нет необходимости. Это дополнительные расходы на переделку документов и так далее. А зачем? Они там и здесь. У прес-службі Покровської міської ради запевнили, про з'єднання говорити зарано. Можна владці розглянуть петицію, але тільки якщо вона набере достатню кількість голосів. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». Пасхальні набори напередодні свята роздавали на Донеччині. Акцію організував благодійний фонд Бориса Колеснікова спільно із хокейним клубом «Донбас». Кому дісталися смаколики, знають мої колеги. Предсвяткова соціальна акція від фонду Бориса Колеснікова та хокейного клубу «Донбас». Цього разу благодійники привітали з прийдешнім Великоднем 1000 ветеранів та учасників Другої світової війни, малозабезпечених людей з інвалідністю, вихованців будинків престарілих, а також людей похилого віку, які беруть активну участь у житті свого міста. Члени ансамблю «Червона калина» теж отримали випічку. Прийміть ці щирі подарунки, пасочки, пусть... Они будут вам на радость и сладость. Спасибо фонду Колесникова от нашей Червоной Калины. И я хочу пожелать всем, желаем вам, друзья, удачи в делах и малых, и больших. И дней пусть будет в жизни вашей хороших больше, чем плохих. Тепло зустрічали фонд и інші пенсіонери. На этой земле еще есть доброта и это самое. Мы благодарим фонд Бориса Колесникова за то, что они уделили нам в этот день такое внимание. Большое спасибо от коллектива нашего. Представникам фонду та хокейного клубу дякують за увагу, бо стареньким такі сюрпризи за велику радість. Понимаете, в этой жизни сегодняшней это, конечно, событие, особенно для таких, как я. Это событие. Когда тебе кто-то пришел и доброе слово сказал, конечно, у тебя теплота намного остается в душе. Спасибо вам большое. Благодійники з фонду Колеснікова не забули й про тих, хто рятував Україну від наслідків Чорнобильської катастрофи. У Дружківці під час мітингу реквієму теж вручили ветеранам-ліквідаторам пасхальну випічку. Ми дуже благодарні фонду Бориса Колеснікова, да, за їхню пам'ять, за внимание. Да. Но мы в то же время, нам непонятно, почему государство от нас отвернулось. Чернобыльцы спасли Украину, а может даже пол Европы. Они совершили тот подвиг. Закони не працюють. А Борису Колесникову ми дуже благодарні. Да. Благодійники переконані, напередодні Великодня таким людям особливо потрібна увага. Фонд постійно підтримує населення Донбасу та реалізує в регіоні соціальні й освітні програми. Ольга Петренко, Євген Бачив, телеканал «Донбас». Майстер-класи з великоднього писанкарства. Дітей на Донеччині вчать розпису яєць. Наш Максим Чумак теж спробував володіти технікою. Що з цього вийшло, дивіться. Знайомтеся, пані Ольга вчить дітей писанкарству, їздить по селах. Наразі проводить майстер-клас у одній із шкіл Маріуполя. До справи долучаємося й ми. Підводиться. Давайте я вас повнімаю. Давайте. Повторити це може кожен. Головне – мати писачок. Так називається інструмент для роботи. В ньому топиться віск, а потім з його допомогою малюють візерунки. Перший раз ми робили легший орнамент просто точечками. Зараз ми зробили напополам. Я зробила паутинкою, щоб відпугувала всі біди від сім'ї. Паутина ловить біди і не підпускає їх до сім'ї. Півгодини й діти перетворюють звичайні яйця на обереги. Кожен колір важливий. Я не тебе. Чорний це або коричневий земля. Червоний це вогонь, це теж життя. Це домашнє життя. І наостанок. Яйця ще раз тримають біля полум'я. Віск прибирають і дивляться, що в кого вийшло. Для дітей найбільша магія, коли вони знімають віск. Тому що яйце брудне, ви самі бачите, коли його розписуєш, вони не бачать того малюнку. І коли вони знімають віск, то скільки
подиву, скільки здивування такого, що магія. Та головне, пам'ятайте, що робите сувенір. Усередині яйця пусті, писанки не їдять. До святкового столу потрапляють звичні всім крашанки. Максим Чумак, Артем Карабецький, телеканал «Донбас». На честь президентів чинного та новообраного у Лимані вже дали ім'я малюку, котрого покинули на залізничній станції. Хлопчика знайшли в неділю, як він почувається, чи стало відомо, де його мати, та чи можна буде всиновити дитину, про це Марія Сергеєва. Знайомтесь, це наш Володимир Петрович Лиманський. Цьому малюку немає і тижня. Він народився в день виборів 21 квітня. Тому і назвали хлопця на честь двох кандидатів, які боролися за президентське крісло. А ось прізвище дали співзвучне з назвою міста і залізничної станції – Лиманський. Бо саме тут знайшли маля. Отут лежав зверточок, майка, велика майка. Пакет великої майки був. І я так подивилася, трошки було видно лицо дитини. Побачила покинутого хлопчика чергова вокзалу пані Ольга. Це сталося в неділю ввечері. Жінка каже, спочатку розгубилася, хоча й сама мати трьох дітей. До нас підійшла жіночка, світленька така, і губи були накрашені розовеньким кольором. Прийшла і сказала, що у вас на путях в коробці лежить немовля. Он тихонько лежав, спав. Он, мабуть, був накормлений. Плакала дуже сильно, коли ми дивилися його в медпункті. Вовчика відразу доправили до міської лікарні, де він перебуває і зараз. В нормальному стані. Дитина, к щастю, був вне переохлаждения. Чистый, пуповина перевязана домашними нитками, не медицинскими нитками, обычными нитками. Лежал на подушке, когда на землю ставили, то есть мама побеспокоилась о том, чтобы он не переохладился. Он уже набрал где-то в районе 100 грамм, я думаю. Камер спостереження на вокзалі немає. Це й ускладнює пошук матері. Були надані запити до інших областей та відділень поліції для встановлення матері знайденої дитини. При дитині була знайдена записка про дату її народження та годину. По даному факту проводяться слідчі дії. Тим часом соцпрацівники оформлюють малюку свідоцтво про народження. На сьогоднішній день документи передані до Лиманського відділу державної реєстрації актів цивільного стану громадян щодо реєстрації цієї дитини. В подальшому будуть проходити інші заходи щодо надання статусу дитини відповідного та влаштування його до сімейних форм виховання. Поки документи не підготують, дитина буде в лікарні. Якщо матір не знайдуть, хлопчика можна буде всиновити. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас». Вона мріє стати телеведучою та підкорити глядача. Вихованка маріупольського інтернату Христина Титаренко впевнена, якщо старанно працювати над собою, можна досягти бажаного. Але дуже важливий приклад досвідчених людей – фонд Ріната Ахметова втілив мрію дівчинки в життя, і тепер вона знає, що найголовніше в професії телезірки. Я хочу зробити мир вокруг себе таким, як я його бачу. Я хочу таким, як він має бути. І я дуже радий, що в мене це виходить. Так актор та телеведучий Андрій Дебрін допомагає вихованцям подумати про своє майбутнє. Діти вже готові розповідати про власні бажання та мрії. У маріупольському інтернаті амбасадор фонду Ріната Ахметова з мотиваційними лекціями на тему «Твоя суперсила». Серед слухачів Христина Титаренко. Вона хоче стати телеведучою. Такий вибір зробила не випадково, адже любить читати та дуже допитлива. Меня тут берут на каждый праздник ведущий. Я очень люблю стихи рассказывать. Я не знаю почему. Все говорят, что я очень умная и эрудит. Я наблюдаю за программами, смотрю разных ведущих. Здійснити мрію дівчинці допомогли під час акції. Жена Сергія виконує твою мечту і дарить тобі сертифікат на мастер-клас від Андрія Дєбріна «Як стати телеведущим». Христині подарували книги, які допоможуть здобути знання у сфері телебачення. Амбасадор особисто проводить майстер-клас, розкриває секрети, які у майбутньому Христині допоможуть стати справжнім професіоналом. Важливе правильне дихання. Ведучий дихає животом.
Коли дихальна опора вже є, дуже важливо поставити голос. Речь – это очень важная штука для ведущего. Надо искать любую возможность для того, чтобы свой талант развить и показать другим. Тогда он найдет выход еще дальше. И вот Кристина молодец в этом плане. То есть она не постеснялась, она не побоялась. Але найголовніше – це контакти з глядачем. Христина уважно слухає і розуміє – камера її – безмовний партнер. Нужно всегда представлять, с кем ты общаешься. Тепер дівчинка впевнена, здобуті знання обов'язково використає у житті. Я дуже благодарна за те, що іменно мені уділили таке внимание. Ринату Ахметову большое спасибо, он внимательный, он уделяет детям много времени. И вообще он очень хороший человек. Мотиваційні зустрічі амбасадори фонду Ріната Ахметова проводять вже вдруге. Вони приїздять до вихованців інтернатних закладів Донецької області, аби кожен зміг повірити в себе. Христина вже не сумнівається. Головне – закінчити школу і не зрадити своєї мрії. Це моє увлечення. Я буду к своїй мечті потихоньку йти, і у мене все вийде. Вікторія Чистюхіна, Оксана Корчма, Євген Якунін для телеканалу «Донбас». Стартап «Гоголь Фест» вже в Маріуполі. Він проходитиме від сьогодні до 1 травня. 6 діб, коли на сценах буде безліч театральних вистав, музичних виступів, кінопоказів. На що саме чекати, розкаже Валерія Семічихіна. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Валерія. Добрий вечір. Зараз ми у міському саду. Саме тут розташовується головна сцена стартап «Гогольфесту». До Маріуполя з'їжджаються понад 1500 учасників з України та світу. Поруч зі мною зараз організатор музичної програми Андрій Шаран. Скажіть, будь ласка, хто буде виступати взагалі на фестивалі? Доброго дня. З гостей з Європи в нас будуть виступати «Монархі», «Снепер» та «Блю Фаундейшн». Я сподіваюся, що це буде дійсно дуже культурна програма для міста Маріуполь. Розкажіть щось цікавого про іноземні групи. Ви знаєте, в нас дуже багато цікавого, тому що кожен день це якісь яскраві відчуття для гостей міста та маріупольців. І я вам, знаєте, що скажу, що найцікавіше відкриття буде, я думаю, не то, що відкриття, але, так сказати, нове відчуття – це «Снепер», які грають джаз і якось джаз і Маріуполь, Маріуполь і джаз. Це не дуже поєднані речі, але ми спробуємо поєднати це. Скажіть, я знаю, що фестиваль закриває група «Дах Дотерс», а умови фестивалю не повторювати виконавців. Чому саме вони закривають? Розумієте, що «Дах Дотерс» – то є дочка «Гогольфесту». Влад Троїцький створив «Гогольфест», створив «Дах Дотерс». І я думаю, то не буде таке повторювання, бо «Дах Дотерс» – це кожен раз нове якесь звучання, нові якісь покази. Тобто це не буде ідентичний виступ, то буде дві різні групи, але одна назва. Виступатимуть виконавці і вдень, і вночі. Студія. Дякую, Валерія. Ми продовжуємо випуск. Сезон бичка розпочато на березі Азовського моря. Все більше людей. Рибалки годинами не випускають вудочки з рук. Що їх приваблює? Бажання підзаробити, зварити смачну юшку чи відпочити, дізнавалися наші кореспонденти. Едуард рибачить, скільки себе пам'ятає. На березі від самого ранку. Та поки зловив зо 20 бичків. Каже, й кілограма не набереться. Удочку більше 3 ти не наловиш. Улов понесе додому. Ті, що більші, підуть на уху, а маленьких засушить. Та скоро за рибне місце доведеться позмагатися, бо кожного дня людей на морі більше. Ну, от зараз температура підніметься, то народу тут буде взагалі негде буде стати. Особливо от праздничні дні під вечір, тут один к одному будуть рядом стояти. Буває до 70 чоловік. З розстояння в полметра стоять. Люди з роботи приїжджають і починають віддихають, тут машини, шашлики жарять, в общем, віддихають, ну і, як звичайно, ловлять рибу.
Сергій рибачить по сусідству. Він із тих, хто тільки починає сезон. Перший раз в году приїхали випробувати, прогрілась вода чи ні. Коли прогрівається, бичок іде. А зараз... Геннадій теж із вудочкою. Багатого улову не чекає. Ба більше, малесеньких бичків відпускає в воду. Для нього рибалка – це радше хобі. Не важен улов, важно віддихнути, посидіти, воздухом подышати. Ну, естественно, десятка два-три поймаєш, у мене жена любить учить бичка. Ну, її года два назад приучила, вона тепер теж. Як тільки свободна, так пішли на рибалку. Та головне пам'ятати, у риби нерест. Більше 3 кілограмів заборонено, а ловити можна тільки на вудочку або спінінг. Максим Чумак, Сергій Чакригін, телеканал «Донбас». На цьому наш випуск завершено. Всім удачі та гарних вихідних.